Із встановленням теплої сухої погоди пожежно-рятувальні підрозділи вже частіше залучаються до ліквідації пожеж в екосистемах. Внаслідок необережного поводження з вогнем звичайної необачності горить суха рослинність та її залишки на відкритих територіях. У зв'язку з цим Володарський районний сектор управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Київській області закликає громадян відмовитися від практики спалювання опалого листя, сухої трави та інших рослинних залишків. Адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Шановні мешканці Володарщини, сьогодні я хочу нагадати основні правила під час випалювання сухої рослинності на присадибних ділянках. І з початком осінньо-зимового періоду пожежі, що пов'язані з випалюванням сухої трави та інших рослинних рештків, стають справжнім лихом. Головною причиною виникнення таких загорань є людська недбалість і недотримання певних правил пожежної безпеки. Запалюючи багаття під час відпочинку в лісі чи спалюючи суху рослинність в себе на присадибних ділянках, громадяни не замислюються над тим, що своєю поведінкою вони здатні спричинити масштабну пожежу. Під час загорання сухої трави полум'я може перекинутись на житлові будинки та інші споруди, завдавши при цьому значної шкоди та матеріальних збитків. Разом із тим, такі пожежі завдають неправомірної шкоди довкіллю, знищуючи родючий шар ґрунту. Страждають у подібних ситуаціях і люди, вдихаючи токсичний дим, і щомісяць сполуки свинцю, ртуті та інших важких металів. Зважаючи на вище сказане, закликаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки на відпочинку на природі, також при спалюванні сухої рослинності вдома, і у лісах і парках. Багаття слід розводити тільки на спеціально відведених ділянках. Ні в якому разі не залишати його без нагляду і обов'язково засипати або гасити перед поверненням додому. Якщо ви розпалюєте вогнище в себе на присадибній ділянці, то ви повинні знати, що це потрібно робити в безвітряну погоду та на відстані не менше 15 метрів до будівель. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Дякую за увагу. Лише спільними зусиллями рятівників та свідомим ставленням громадян можна створити надійний заслін від масштабних пожеж.